Hello, my dear students and their parents. I'm so glad to see you again. Рада вас знову вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Startup 3 клас. Тема 4 Happy Holidays, урок 10. We are creative. We are creative, начебто у нас за підручником мало, звичайно, роботи такої саме англомовної, але тим не менш ми зробимо це завдання, це заняття окремо. Окремим уроком не будемо його поєднувати з якимось іншим, тому що у нас дуже багато ще вправ є за нашим робочим зошитом. Окей, отже, Project Work, проєктна робота. Детально, звичайно, можна подивитись опис цього проєкту на сторінці 148. І, звичайно, необхідно виконувати будь-яку проєктну роботу, там, де є ножиці, клей, так, під наглядом дорослих. І так, prepare, підготуй ці дані речі. Тут дуже багато якихось мілких таких маленьких речей. Cut out, виріж. Звичайно, тобі в цьому допоможе вчитель або хтось з батьків. Put together – склади разом. Fix – зафіксуй. Decorate – прикрась. Ready – готова. Отже, ми готуємо що санчата для нашого Діда Мороза, для Санта-Клауса, так? І ми маємо це зробити, звичайно, нагадую ще раз, лише під наглядом дорослих. Окей, а потім розкажи. Dear parents – любі батьки – here's a present with sweets for you. Це подарунок для з солодощами для вас. Merry Christmas. Щасливого Різдва. Чудова поробка, звичайно, але нагадую, що виконуй її і роби її під наглядом дорослих. Окей, well done. А ми переходимо до нашого робочого зошиту. Тут у нас є багато ще справ. Окей. Справа перша, сторінка 46 нашого робочого зошиту. І так, read, guess and write. Прочитай, здогадайся і запиши. І так, Ukrainians celebrate it on January 7th. They have a family dinner and children get presents. Українці святкують його 7 січня, ну вже і 25 грудня українці святкують його. У них є сімейні вечері і діти отримують подарунки. Christmas, так. On this day, children cut out a nose, a mouth, and eyes in a pumpkin and put a candle into it. У цей день діти вирізають ніс, ротик, очі у гарбуза і ставлять туди свічку. Це ми вчили з вами на попередніх уроках. Свято називається Halloween. Запиши його, будь ласка, самостійно. Halloween. Halloween. Далі. Before it, we decorate a special tree. Перед ним ми прикрашаємо особливе дерево. We don't sleep at night and have supper with family and friends. Ми не спимо вночі і вечеряємо з сім'єю і друзями. We give presents to each other. Ми даруємо подарунки один одному. Це у нас New Year, Новий рік. New Year. Як ми пишемо New? N-E-W. Year. Y-E-A-R. New Year. Four. In Ukraine we have this holiday in December. В Україні ми маємо це свято у грудні. Children like it very much because they get presents in the morning. Діти люблять це свято, тому що отримують подарунки вранці. Я гадаю, що це Saint Nicholas Day, так? День Святого Миколаю. Давайте подивимося, ми про нього говорили. Ось він. Saint Nicholas Day. So write down. Saint Nicholas Day. І останнє. People make special cakes, paint eggs and go to church. Люди печуть спеціальні вироби з тіста, так? Фарбують яйця, ходять до церкви. Easter. Це у нас Великдень. Easter. Easter. Easter, Easter, Easter. Окей. Task 2. Match and write. Поєднай і запиши. І так. Справа в тому, що у нас вже є ось приклад того, як необхідно складати дане речення. Змінюємо, що перше слово, яке є іменем, Steve has got a robot dog for Christmas. Has got залишаємо, артикль залишаємо також, або не залишаємо, якщо у нас множина, так? For Christmas пишемо також скрізь. Ну, наприклад, ось дивимося. Steve has got a robot dog for Christmas. Далі Jane. Пишемо Jane has got sweets, солодощі без артикля пишемо, або зі словом some, да, можна вживати. Jane has got some sweets
for Halloween. Джейн має солодощі на Halloween. Polly, дивимося. Polly has got a book. Polly has got a book for St. Nicholas Day. Polly має книгу на свято Святого Миколая. Rolly. Rolly has got a bike for New Year. Rolly має велосипед на Новий рік. Так, ну давайте запишемо це ще раз разом. І так, two. Окей, ще раз. Jane has got some sweets for Halloween. Polly has got a book for St. Christmas. Я гадаю, Polly – це ж дівчинка, правильно? А Rolly – це був хлопчик. Правильно, я так... У мене дисонанс. Здається, вони трошки переплутали тут. Rolly has got a bike for a new year. Окей. Подивіться ще раз на правильність виконання даного завдання. Окей, so that's all for today. На сьогодні це все. Зустрічаємося на наступному уроці, заключному уроці у першому семестрі. І повторюємо вивчений матеріал за четвертою темою. Goodbye!